6 кілограмів вибухівки виявили в автомобілі спецпризначенці у Києві. Про це повідомляє МВС на сторінці у Фейсбуці. В районі Осокорки правоохоронці помітили Volkswagen, який видався їм підозрілим. Вирішили перевірити авто. В багажнику знайшли рюкзак, а в ньому 6 кілограмів тротилу і 10 електродетонаторів. Вибухівка була готова до використання. Поліція затримала двох людей, але припускають, у них можуть бути спільники. Тому сьогодні посилено патрулюватимуть вокзали, станції метрополітену та велелюдні місця. Допомагатимуть поліцейським, нацгвардійці та працівники СБУ.